Бачите, людина, талановитий митець, талановитий поет, чудові вірші. І з вівторка сидить, ні одної книжки ніхто не купив. У парламенті ніхто ні однієї книжки купив. От вам парламент. Не читаючий, не писаючий, не знаючий, дебільний. Я перший, хто купив у чоловіка книжку за 3 дні. Я зараз загітую, виступлю в парламенті і загітую, щоб прийшли і купили ваші книжки. Чим більше читають книжок, тим розумніші. Да. Бажаю вам, Владиславу, всього найкраще. Дякую вам. До зустрічі. Зайдіть. Дякую. До зустрічі. Ніна, Ніна, купи книжку. Ніна, давай одну книжку, купляй. Людина 3 дні сидить, ніхто книжки не купив. А скільки? Курячий, Макс, давай книжку купляй. Давай, купуй. Курячий покупає. А, давайте, молодець, правильно. Хто там іще? Хлопці, давайте купуйте книжки. Але купили. Молодець, супер. Всі забрали. Владислав, ви всі продали. Дивіться, не проторгуйтеся. Дякую, що купили. Молодці. Так і треба. Особлива влада. Бачите, я вам за 5-3 хвилини всі книжки писав. Їдьте додому і пишіть нові чудові вірші. Давайте, пишіть нові чудові вірші. Все.